дивитись новини. Ми продовжуємо. Перша хвиля негоди принесла до Миколаєва багато снігу, черги за продуктами першої необхідності, а також закриття під'їзних шляхів до міста. Наші кореспонденти вирішили поцікавитись в департаменті житлово-комунального господарства, як відбувається вивіз сміття на звалище перекритими засніженими дорогами. В минулому році питання вивозу та утилізації твердих відходів не сходило зі сторінок друкарських видань та телеекранів. Влітку сміття то не встигали вивозити, то воно горіло на звалищах, то смерділо на вулицях міста. Яка ж ситуація склалась взимку та ще й в період, коли місто завалило снігом? По виїздам на свалку у нас не було установки траси. Нам не треба було, як звичайно, в минулі роки пробиватися з допомогою воєнної техніки там, на танках на свалку твердобитових відходів. В цьому році постійно моніторилась дорога на свалку, і в випадку появления каких-то участков, где появлялись переметы, либо большой уже участок, туда шла снегоуборочная техника для того, чтобы зачистить эту дорогу. Раніше, окрім снігових заметів, вивозу відходів заважали і великі габарити та тонаж сміттєвозів, які за умови непогоди нерідко просто не могли під'їхати до сміттєвих контейнерів. В цьому році вантажівки замінили на більш маневрені, що в свою чергу принесло свої результати. Збоїв у вивозі твердобитових відходів, як такого масового явлення, не відбувалося. Єдині якісь моменти були, але вони, в принципі, дуже оперативно відбувалися. Щоб здолати стихію з мінімальними незручностями та не допустити інших неприємних наслідків негоди, комунальники закликають жителів міста до співпраці, хоча б мінімальної, адже якість та швидкість прибирання засніжених доріг та тротуарів залежить і від самих городян. Ми і інші підрядчики, які займаються чисткою дорог, не можуть зробити це ефективно, якщо вдоль дорог знаходяться припарковані автомобілі. В цьому випадку эти сегменты будут оставляться, объезжаться, и потом сами люди будут получать плохую ситуацию на дороге. В цілому комунальники відмічають, що завдяки злагодженій роботі активістів, підрядників та інших небайдужих людей та організацій для боротьби з першою хвилою негоди була застосована не вся наявна техніка. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.